О 10 ранку на набережні в обласному центрі зібралося зо два десятки активістів, здебільшого молодь. Соромно дивитися, коли йдеш по місту, коли тупо просто приходять і ставлять паркан, огороджують. Учасники акції заявляють, категорично проти розташування кав'ярні на набережні. Показують набір документів із міської ради. У них вказується, що павільйон стоїть незаконно. Сьогодні ми зібралися, аби довести, що ця споруда є незаконною. В 2016 році було анульовано міською радою паспорт прив'язки цієї споруди. В 2018 році було прийнято рішення міською радою про демонтаж цієї споруди. Крапка. Більше жодних нормативних документів, які б регулювали те, що вона тут стоїть, немає. Небайдужі містяни переконані, будували МАФ із порушеннями. Взялися розбирати тротуарну плитку, аби довести, будівля має фундамент, а він для тимчасових споруд не передбачений. Так особо не розумію, ну от візьміть цей бетон, довбайте і подивіться, є він же чи ні, якщо ви так хочете правильно все зробити. За півгодини після початку акції протесту на місце прибули правоохоронці. Оформлені тут працівники, чи мають вони санітарні книжки і все інше. Ви працюєте тут? У вас є документи? Власник кав'ярні наголошує, має всі документи на розташування об'єкту. В момент МАФ працює законно, всі документи в порядку. Документи можу предоставити вам. Власник прибирати МАФ не збирається. Інна Собівчак, Олексій Гора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.